Остановили. Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. По избежании кровопролития и неоправданных жертв. Русский военный корабль, иди нахуй. So now I would like to ask the ambassador of the Russian Federation to say on the record that at this very moment your troops do not shell and bomb Ukrainian cities, that your troops do not move in the territory of Ukraine. You have a smartphone, you can call Lavrov right now. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що, мов, я закликаю складати зброю нашу армію і йти евакуатися. Значить так, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Здоров'я, шановні українці. Сьогодні новинами розійшлася фотографія хлопців. I'm deeply concerned. We are now deeply concerned. Deeply concerned. And we're deeply concerned. Сколько комнаты разбивали?